Слава Ісусу Христу! Я дуже тішуся, що можу бути тут з вами. Знаєте, не перший раз є тут на вашій парафії, даю реколекції, але такі парафіяльні – то перший раз. І дякую отцеві за запрошення, бо, направду, дуже, знаєте, дуже люблю, власне, ділитися Словом Божим і роздумую над ним. Але лише про себе хочу сказати кілька слів, що я є сестра-редемтористка, сама, знаєте, 18 років пропрацювала в школі, і для мене десь голошення слова і дуже є така, якби, знайома справа, бо завжди дітей навчала, але найперше хочу сказати, що я є вчителька хімії, бо всі, знаєте, як бачать сестру, то думають, певно, вчили християнську етику. І не завжди, не завжди, знаєте, це було легко, але хочу сказати, що зараз дякую Богові, що Господь покликав мене до такого, до якби іншого навчання. І я приїхала, щоб з вами поділитися своїми роздумами над постаттю Закхея. Ви чули тільки що Євангеліє про нього, правда? Ви, напевно, здивувалися, але зовсім не мало бути це Євангеліє. І ми його вже чули перед Великим постом. Але не дарма отець взяв це Євангеліє, бо це є ціла тема наших реколекцій. І знаєте, коли я вперше почала сама якби проходити ті реколекції, я також собі думала, що можна витягнути на 4 дні з тих 10 стежків. Але я вас запрошую цю дорогу разом зі мною. Я сподіваюся, що вона буде плідною. Я вже, знаєте, не завжди добре бачу. Отже, про зустріч з Закхеєм ми читаємо в 19 розділі Євангелія від Луки. І якщо так добре подумати і проаналізувати, то цей уривок, це якби такий цілий синтез всього Євангелія від Луки. І можна сказати, що це є така перлина про Боже милосердя. Ми знаємо, що Лука найбільше любить писати про Боже милосердя. В нього цілий 15 розділ, всі притчі є про Боже милосердя. Пригадуєте, наша улюблена притча про блудного сина, так? Потім про загублену драхму, про загублену вівцю. Тобто, і для Луки це є улюблена тема, тема Божого милосердя. І саме ця зустріч Ісуса з Закхеєм, це є якби таке щось, найкраще, що Лука написав про Боже милосердя. І ця зустріч має дуже такий важливий і широкий контекст, бо в Луке Ісус ціле Євангеліє йде до Єрусалиму. А ми знаємо, чому Він йде до Єрусалиму, правда? Бо Він має сповнити діло спасіння. І вже в 9 розділі Лука пише, а як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отже, якщо дослівно, то це означає, що Ісус погоджується. Бачите, Ісус мав бути взятий. Тобто Ісус погоджується на те, щоб бути взятий з того світу до гори. І в Луки оце коротке речення, одне єдине речення, воно означає цілу дорогу, яку Ісус має пройти. І вона провадить не відразу до гори, а вона провадить через терпіння, правда? Через знущання, через хрест, через страждання, Голготу,
тоді йде воскресіння, аж тоді йде взяття до неба. Це є ціла дорога. І Ісус часто, коли Він говорить з учнями, Він дуже часто про це говорить, що Він має бути взятий. Він має бути взятий з того світу. Учні Його не дуже розуміють, про що Він говорить, але вони пізніше це зрозуміють. Але це означає, що ця дорога, оцей план, ця дорога була вписана в Божий план спасіння людини, яка була відкинута, яка була поневолена гріхом і яка була осуджена іншими людьми. І ця дорога – це є така дорога визволення людини з темниці до, знаєте, до нових горизонтів нового життя. Бо, напевно, ми всі, знаючи своє грішне життя, хотіли би, знаєте, кожен день стоїмо і кажемо, ну все, вже сьогодні починаю нове життя, правда? І так, вечір минув, ой, знову наробили купу всього, ну нічого, завтра їм, направду. І це є, власне, Лука хоче нам це показати. І це ми будемо розглядати з вами протягом тих 4 днів. І дивіться, і Лука починає цей свій уривок з таких речень. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто, а був там чоловік Захей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Лука якби хоче, щоб ми з вами зустрілися з Захеєм ще перед тим, як Захей зустрінеться з Ісусом. Тобто, щоб ми познайомилися з тим чоловіком, підійшли до нього ближче, придивилися на нього. І, знаєте, відкинули, можливо, всі ті коментарі і всі ті науки, які ми вже слухали. Бо ми кожен рік слухаємо про Захея, правда? Власне, відкинемо, що ми знаємо про нього. І, бо, знаєте, не раз буває так, нам хтось сказав щось про людину, правда? І ми вже приходимо, і ще з нею не познайомилися, а вже, ну, ми знаємо про ту людину вже якусь. Власне, відкиньмо все те, що ми знаємо, і давайте попробуємо познайомитися з Захеєм ближче, так якби дійсно ми, це людина, яка має потім стати, ми зрозуміємо, ким в кінці наших реколекцій. Але наперед хочу сказати, що Захей – це не є видумана постать. Бо в деяких, я перепрошую, євангелисти, описуючи різні притчі, так? Тобто Ісус розказував різні притчі, і це були видумані часом постаті. Захей – це є справжня історична постать, яка дійсно жила, була, і це була правдива історія, яка відбулася. Дивіться, що ми можемо з тої розповіді взагалі про того Закхея зрозуміти? Лука ніби нам не описує біографії Закхея, не пише там, він народився там, такий батько, така матір. Нічого. Але що він нам подає? Найперше ім'я. Знаєте, в жидівській традиції воно означало дуже багато. В ім'я людини була вписана ніби ціла сутність людини. В єврейській культурі ім'я говорить про особу, ким вона має стати, якою вона повинна бути. Оце є дуже важливо. І ім'я Закхей в перекладі на українську означає чистий, справедливий, можна навіть сказати невинний. І знаєте, один такий бібліст, Девід Стерн, пише, це іронія долі, бо як можна було назвати справедливим, невинним начальника митників? Як можна було? Про якого всі знали, що це є загроза для міста? Про нього знали, що це є людина несправедлива, вона є нечесна. Він був нечистий морально. Але як бачимо,
Ісус, коли підходить до цього чоловіка, він не каже: «Ей ти, чоловіче, злазь! Чи мужчина, прошу злізти!» Ісус називає Закея на ім'я. І це дуже важливо. І ви знаєте, якщо би ми вміли читати оригінальний текст, то Ісус вимовляє це ім'я з такою сердечністю і щирістю, що, напевно, сам Закей не сподівався і, напевно, чуть не впав з того дерева. Ісус входить до міста, в якому живе Закей, і він веде грішне життя. Але після зустрічі з Ісусом Закей змінюється. Також ми зрозуміли, що Закей живе в місті, яке називається Єрихон. Місто Єрихон – це є найнижча точка на землі. Найнижча точка на землі, я не говорю про морське дно. Це є 258 метрів нижче рівня моря. І дуже часто його називають це місце, що це є якби таке дно депресії. Знаєте? І ми сьогодні знаємо, що це місто дійсно місто багатої культури. Воно має тисячолітню історію. І в часи Ісуса це також було дуже велике і багате місто, де любили приїжджати відомі особистості – політики, фінансів. Цар Ірод побудував собі в тому місті зимовий палац. І там завжди на зиму приїжджала вся придворна еліта. І, направду, це місто було повне прекрасних садів, парків. Господь дав мені нагоду бути на святій землі. Це справді прекрасне місто. А я собі уявляю, яке воно було красиве в той час. Але знаєте, як іронічно пише один італійський бібліст в своєму коментарі – це місто, хоч і було багате на різні запахи дорогих олій, але над ним не було чути запаху чесноти, бо це було місто, де з'їжджалися багаті повії. І зовсім не для того, щоб практикувати покутничі практики. І дивіться, Ісус іде до Єрусалиму через Єрихон. Єрусалим – це місто, яке знаходиться 750 метрів над рівнем моря. Давайте додамо, 750 і 250 – це є 1 кілометр, 1000 метрів, правда? І як йти від Єрихону до Єрусалиму, все треба йти до гори, тільки до гори. І ті міста не є далеко одні від одних. Це є 34 кілометри. Ну, це близько, правда? Але шлях до Єрусалиму, від Єрихону до Єрусалиму, лежить через безлюдну пустелю. І пригадуєте притчу про милосердного самарянина? Пригадуєте? Власне, той самарянин подорожував по тій пустелі, і він знайшов там того єврея побитого, бо дійсно це була дуже небезпечна дорога, там завжди чигали всякі розбійники, бо вони знали, що до Єрихону їдуть багаті люди, і їх можна пограбувати. Єрихон лежав на торговельному шляху з Аравії до Палестини, і там перевозили безліч товарів, таких цінних товарів зі Сходу. І взагалі це була, знаєте, така золота жила для всіх митарів. Бо самі розумієте, товар йшов за кордону, правда? Це треба було все розмитнювати. І тому вони мали де поживитися. А Лука пише, що Закей не був просто митарем, а Лука був головою над митарями. І якщо подивитися уважно, яке слово використовує Лука, то Лука пише, що Закей не був просто головою над митарями, він був головою над великою корпорацією, де входили
різні митні уряди зі всього міста. Тобто, направду, це була людина, яка займала дуже високу посаду. І за тих часів це була найбільш погорджувана професія і найбільш погорджувана частина жидівського суспільства. Бо ті митарі, вони не лише прислуговували окупантам, розумієте, на той час це була Римська імперія, але і вони також, знаєте, наповнювали свої кишені дуже нечесним способом. І про це ми можемо зрозуміти, бо сам Закхей, пригадуєте, коли він встає і каже, половину свого майна даю вбогим, а коли чимось когось і покривдив, повернув вчетверо. І щоб ми добре зрозуміли, в старому заповіті, ми це можемо прочитати в книзі Левітів або в книзі Чисел, коли хтось вкрав щось, він мусив це повернути з відшкодуванням, тобто відшкодувати ще раз так. Тобто віддати два рази більше, розуміємо. Але коли хтось в когось забрав останнє, розумієте, життєво необхідне, що людина більше вже не має. І це зробив так, що не мав ніяких докорів сумління, знаєте, так нагло, то такий був закон, що мусив повернути вчетверо. І коли Закхей встає і каже, я поверну вчетверо, він тим самим признається, як він ті гроші заробляв. Розумієте? І також в Євангелії ми читаємо, що хоч митарі були заможні люди, але їхні пожертви ніколи, ніколи не приймалися до Єрусалимської святині. Отже, Лука пише, що Закхей був дуже багатий. А в Євангелії ми знаємо, що багатство – це є така перешкода, яка загрожує, щоб потрапити до Царства Небесного. Пригадуєте історію зустрічі Ісуса з багатим юнаком? Чоловік був багатий, але він як жив? Добре, правда? Бо він сказав, що він виконує всі закони, приписи Мойсея ще від самого дитинства. Але навіть якщо він жив, ну просто прекрасно, всі приписи виконував. Але коли Ісус йому сказав позбутися тільки багатства, він відійшов сумний. Отже, багатство дійсно було, знаєте, такою перешкодою. А тут дивіться, що Мойсей мусів не тільки віддати своє багатство, але і абсолютно признатися, що він крав, що він кривдив людей. Він мусів також після того всього покинути то життя нечесне, до якого ми розуміємо, що він був сильно прив'язаний, правда? Бо людина скільки років прожила, він був дуже сильно прив'язаний. Якщо цей молодий юнак не міг, то той чоловік вже старший. І знаєте, жителі міста називали таких людей грішниками. Вони казали, що такі люди ніколи не змінюються. Їхні доми оминали здалека, і що такі люди заслуговують тільки на погорду. Але знаєте, в Єрихоні жили не тільки багаті люди, в Єрихоні жили і бідні люди. І один з таких бідних людей – це був сліпий, якого Ісус зцілив під брамою міста Єрихону. І отже, Ісус приходить до міста сліпого жебрака і багатого урядовця. І знаєте, коли по дорозі Ісус йшов до Єрусалиму, то він зустрічав дуже багато людей. Він зустрічав прокажених, він зустрічав сліпих, він зустрічав дітей, він зустрічав паралізованих. І нарешті на тій дорозі він зустрічає Закхея.
І знаєте, ті зустрічі Лука, як описує, вони не є випадкові. Вони мають зміст і вони нам дають змогу краще пізнати самого Закхея. І, власне, цей сліпий жебрак з-під Єрихону, він є ніби братом-близнюком того Закхея. Вас це може дивувати, але ми зараз будемо намагатися познайомитися з ними двома і зрозуміти, чому так є. Зустріч Ісуса зі сліпим, якого викинули за брами міста, є якби такою прелюдією до зустрічі з Закхеєм. Вона ніби та зустріч з сліпим жебраком впроваджує нас в тему Божого милосердя, яку досвідчив оцей митар, котрого зненавиділо все місто. Знаєте, їхні історії під певним поглядом дуже до себе подібні, бо двоє чоловіків є сліпі, що той, що той. І мова не йде про таке зовнішнє фізичну сліпоту, а мова йде про внутрішню сліпоту. Давайте ми ближче придивимося до того сліпого жебрака. Це є 18 розділ, кінець, з 35-го стежка. І як він, Ісус, наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостиню. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною!» Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав, та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся наді мною!» Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи», – сказав той, – «щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові. Знаєте, я не випадково звернула увагу на з того сліпого жебрака, щоб ми краще могли придивитися і пізнати Закхея. Той сліпий жебрак є, знаєте, таким ізгоєм суспільства. Його викинули. Він є приречений на те жебраче життя при брамі міста. Знаєте, і він є сліпий як фізично, так і духовно. І він живе серед людей, які також є сліпі, бо вони сліпі на його долю. Їм зовсім не шкода. Розумієте? Бо коли він просить, йому ще закривають рот, правда? Ти тут собі сидиш тихенько при тій брамі, той собі сиди. А ми прийшли послухати того учителя. І вони не бачать, що ця людина потребує щось. Власне, та людина не приносить нікому користі. І тому його всі відкинули. І ми бачимо, що брак не піддається. І Ісус запитує того сліпого чоловіка: «Що ти хочеш, щоб тобі зробив?» Знаєте, дуже дивне запитання, правда? Спитати сліпого, що він хоче. Але коли сліпий просить Ісуса, щоб він прозрів, то про яке зцілення йде мова? Як ви думаєте? Дивіться, якщо б ми читали оригінальний текст Євангелії від Луки грецькою мовою, то Лука тричі вживає це слово. Бо сліпий просить, щоб він прозрів, Ісус каже: «Прозри». І далі читаємо, що сліпий жебрак прозрів. Але насправді це слово
означає дивитися вгору. І це щось є більше, ніж просто фізичне зцілення. Сліпий просить, щоб він міг бачити більше, ніж можна бачити здоровими очима. Він хоче, щоб його зір бачив понад ту темряву, яку він носить в собі, понад ті погляди людей, які бачать в ньому тільки сліпого жебрака, який сидить у бабич дороги, понад, знаєте, ту сіру долю людини, яку викинули з міста, яка ніби не приносить нікому користі, яка нікому їй не потрібна. Бо спільнота її вигнала, зреклася. І він може зустрічати тільки кожного перехожого з простягнутою долонею. Він лише може робити тільки те, що просити милостиню. Знаєте, так часто ми також чуємо себе такими жебраками. Ми сидимо за містом і просимо. Просимо любові до себе, просимо прийняття, просимо повернення своєї гідності, просимо повернення доброї думки про себе і так далі. Якщо ви так чуєтеся, то я запрошую вас, щоб ви зараз в своєму серці разом зі мною промовили слова цієї молитви. Ісусе, я сумую за тим поглядом, коли я зможу дивитися на себе твоїми очима, Боже. Не як на жебрака, а як на особу вибрану і люблену. Улюблену від сотворення світу. Я знаю, Ісусе, що ти мені говориш сьогодні словами пророка Ісаї, тому що ти дорогий у мене і цінний, і я тебе люблю, людей даю за тебе, народи за твою душу. Ісусе, поверни мені зір. Поверни мені той люблячий погляд до себе самого, яким я буду дивитися на себе кожну хвилину. Поверни мені прийняття самого себе, так, як ти мене приймаєш, особливо хвилини моєї слабкості, особливо хвилини мого упадку. І тільки тоді я зможу стати іншим. І тільки тоді я зможу стати для інших улюбленою дитиною Небесного Царя. Амінь. Але дивіться, який зв'язок має ця історія про сліпого жебрака з нашою історією про Закхея. Знаєте, Закхей також жебрачу. Сліпий сидів край дороги, а Закхей сидить на дереві. Просить те саме, щоб його хтось зауважив, щоб хтось над ним змилувався, щоб йому хтось подав погляд, який є повний любові. І Лука тут двічі підкреслює, що Закхей хоче побачити Ісуса. Так само, як сліпий жебрак двічі просить: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». І Лука вживає тут те саме слово – дивитися вгору. Але в стосунку до Закхея, в тій історії про Закхея, він вживає її щодо Ісуса, бо це Ісус прийшов, щоб подивитися вгору на Закхея, який сидить на дереві. Бо Ісус його шукає.
Ісус дивиться на Захея зовсім інакше. Зовсім інакше, ніж цей натовп людей, що є довкола. І, власне, Ісус зауважує в тому Захеєві жебрака, який просить про вияв любові до себе. Бачите, головуючий над митарями, жебрав уваги в Ісуса. Він хотів зустрітися з тим люблячим поглядом Ісуса. Митар втратив все, втратив любов людей через це своє неморальне і грішне життя. І він прирік самого себе на похмурі погляди людей, які були сповнені погорди і ненависті. Закхей до того, як зустрів Ісуса, був духовно сліпим. Хоча він був, самі розумієте, фізично здоровим, але в його душі панувала така темрява, що він чувся сліпим, духовно сліпим. І він був жебраком, який вбраний в дорогі шати, але він, на жаль, був голодний любові. Він був обдертий зі співчуття. Без сумніву, Захей чув, напевно, про сина Давида, який оздоровив цього жебрака, бо це було в тому самому місті, і це була дуже така гучна і значна подія, бо цей жебрак давно вже сидів під брамою міста. І, можливо, навіть Захей і зустрів того жебрака серед того натовпу, який йшов разом з Ісусом. І як ми читали, що жебрак пішов, славлячи Бога, і, можливо, Захей і бачив, як цей жебрак прославляє Бога, і його в серці, знаєте, мучила заздрість. І, можливо, власне, ця заздрість спонукала його до того, що він вибіг наперед і виліз на це дерево. І жебрачив про це зауваження. Бо Захей віддавна чувся самотнім, очікуючи на когось, хто нарешті його відвідає. Захей хотів хоча б на мить подивитися в люблячі очі Ісуса Назарянина. Сліпий жебрак і Захей мають одне і те саме прагнення. Бо обидва потребують зцілення. І Лука вживає до них одне те саме слово, яке означає врятувати, визволити, спасти. Пригадуєте, Ісус до сліпого жебрака каже: «Прозри, віра твоя спасла тебе». А в кінці тої розповіді, яку ми чули в сьогоднішньому Євангелії, Ісус каже: «Бо на цей дім зійшло спасіння». Бо син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Те, чого потребують обоє, це є визволення з глибокої темряви, в якій вони застрягли, і вони були позбавлені того світла любові. Обоє, як жебрак і так і сліпий, потребують тої внутрішньої впевненості, що їх люблять, що їх приймають, що їх прагнуть, незважаючи ні на хворобу, ні на біду, ні на гріх. Сліпий жебрак після прозріння пішов за Ісусом, щоб бути з ним. Закхей залишився в своєму місті, щоб навчитися з любов'ю дивитися на тих, кого він скривдив. А таких людей було дуже багато. Закхей зустрів Ісуса, який відкрив йому очі і дав можливість бачити ближніх і розділити з ними своє життя. І коли до сліпого Ісус каже «прозри»,
А в домі Захея він каже, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Знаєте, то в Єврихоні збулися ті слова, які Ісус сказав своєму рідному Назареті. Пригадуєте, коли Ісус прийшов в синагогу, розгорнув сувій, щоб читати уривок з пророка Ісаї. І він там зачитав уривок з 61 глави пророка Ісаї, перший і другий стишок. Пригадуєте, напевно, що сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються. І Ісус закінчив ті свої слова, що настав рік Божої благодаті, прийшов рік Божого помилування. Але чомусь його земляки не стішилися, а навпаки, його спіймали і хотіли скинути з тої гори, на якій було побудоване місто. Як ви думаєте, чому? Бо Ісус не закінчив цього речення, яке пише пророк Ісая. Ісая пише, що прийшов рік Господнього благовоління і день відплати нашого Бога. Ісус не хотів говорити ті слова. Ісус не хотів оголосити рік відплати Бога. Бо всю провину за грішне життя Закхея він взяв на себе. Його милосердя повернуло Закхеєві його гідність. Він знову стає чистим і невинним. Після зустрічі з Ісусом Закхей стає зовсім іншою людиною. Історія митаря Закхея є нашою історією. Ми також є його братами і сестрами. Отже, відкриймо 19 розділ євангелиста Луки, щоб побачити свою власну історію і разом з Закхеєм пройти дорогу переміни. Але я вже вам казала, що наші реколекції не можуть бути плідними, якщо просто послухати і піти. Реколекції будуть плідними тоді, коли ми працюємо, коли ми щось вкладаємо. Ви знаєте, якщо ви прийдете на поле і просто подивитеся на нього, чи там щось виросте? Напевно, що ні. Ми мусимо спочатку зорати землю, ми мусимо вкинути там якесь зерно, ми мусимо потім позабирати весь бур'ян, аж тоді може вирости і дати якийсь плід. Так само і в реколекціях. Плід буде даний тільки тоді, коли ми будемо працювати. А наша праця на реколекціях – це є молитва. Тому на особисту молитву я вам даю два уривки. Цей уривок, який ми чули про Закхея, це є 19 розділ Євангелії від Луки з 1 по 10 стишок і 18 розділ, кінець з 35 по 43 стишок, це є про сліпого жебрака. Я вас запрошую, щоб ця молитва була, знаєте, така для вас важлива. Почніть молитву з Царю Небесний або іншу якусь молитву до Духа Святого. Пізніше прочитайте тих два уривки. Подумайте, яке слово вас торкнуло. Запитайте себе, чому Господь саме цим словом торкає ваше серце? Що в вашому житті є таке, що якби розкриває вам це слово? Подумайте над тим. Пізніше можете помолитися вервицю або якусь іншу улюблену молитву. І закінчите
свою молитву хоча б 5 хвилин такого перебування в присутності Ісуса. Нічого не говорите, не думаєте, не молитеся, просто перебуваєте. І потім будь-яка богородична молитва, Богородиці Діво або яку хочете. І щоб ця молитва тривала хоча б півгодини. Може бути більше, до години, але хоча б півгодини. І тоді ті реколекції направду принесуть плід. Бажаю вам плідної молитви. Зустрінемося завтра о 9 годині. Слава Ісусу Христу!